Фінансовий бік війни в Україні вже поширюється по всьому світі. Повний рівень економічної шкоди залежатиме від того, як довго затягнеться війна. Але що буде з економікою України? Українська економіка більш пов'язана з технологіями та менш індустріальна. Після російського вторгнення змінилася швидкими темпами. ВВП скоротився менше, ніж очікувалося спочатку. Попередні припущення були на рівні близько 40%. Спочатку перші оцінки проводилися саме за принципом «пальцем в небо», тому що люди не уявляли, як буде розвиватися війна і як працюватиме економіка. Скільки територій буде спустошено, скільки продуктивних працівників покине країну, скільки виробничих фондів буде знищено. Ніхто просто не знав. Але тепер ми знаємо межі російської окупації. Це приблизно 17% території України, а решта країни продовжує функціонувати. Також Україна прийшла від мирного до воєнного стану економіки. В умовах війни економіка продовжує функціонувати, але по-іншому. Банки працюють так само, як валюта, транспорт, інфраструктура. Люди вчаться жити. Люди, які виїхали, коли почалася російська атака, вже повернулися. Вони живуть, працюють, господарюють, виробляють. Допомогли такі речі, як торгівля зерном. Виробництво та експорт впали, але не настільки, як очікувалося. На початку року люди не знали, чи зможуть фермери сіяти, вирощувати та збирати врожай, зберігати та експортувати. Вони все це могли, але на нижчому рівні. Починають надходити західні фінансові потоки, близько 3-4 мільярдів доларів на місяць. Це означає, що солдати, державні службовці отримують зарплату, а пенсіонери отримують пенсії. Держава працює, а люди витрачають гроші. Масштабне руйнування інфраструктури, спричинене російськими нападами, означає, що відновлення є і має бути. Те, що зруйновано, відновлюється і частково фінансується за рахунок західної допомоги. Це генерує економічну активність і зростання ВВП. Якщо додати західну економічну та військову допомогу, цифри все ще величезні. Ймовірно, 50-60 мільярдів доларів все ще витрачаються в Україні та досить значний пакет військової допомоги на транспортування та навчання. Все це збільшує ВВП. Навіть якщо війна триватиме у 2023 році, базове зростання реального ВВП швидше за все знизиться на кілька процентних пунктів. А коли закінчиться війна, ймовірно, буде двозначне річне зростання через низьку базу та величезні кошти на відновлення, які спрямовуються в Україну.